Тихіше іде репетиція, новостворений ансамбль готується до святкового концерту, до Дня працівників культури і майстрів народної творчості. Альти, стаємо трошки, так, два ряди, будь ласка, добре, хлопці посередині, сопрани так само, вже бачу більш-менш два ряди. Скоріше всього, що на концерті у нас оркестр буде внизу сидіти. Талановиті закарпатці та вимушені переселенці на одній сцені. Молодь з різних куточків України об'єднала любов до творчості. Це поклик душі, так, бо я все життя така творча людина, займаюся музикою. Ну, мені ця сфера подобається. Ким хочете бути? Співачкою, диригентом. Куди піде направлення? Це якесь призвання, мабуть. Почули, що в мене якийсь голос, я вирішив сюди спробувати. Тому я тут. Що дається легко, що важко? Ну, більше важкувато теорія, сольфеджо, гармонія, а ансамбль тут веселіше, тому що колектив все ж таки. Тому тут легше, так. Да. Багато чого в мене є, і диригентом можу бути, і взагалі викладати теорію і так далі. Тому тут цього всього учать. Ну, там не знаю, що буде. На Україні будете розвиватися? Звісно. Звісно, на Україні. Неньку не потрібно покидати. І грають, і співають, і танцюють. Учасники ансамблю представляють вокальний та інструментальний жанри. Викладачі кажуть, найважче тут вирішити організаційні питання. Знаєте, співати можуть усі, да? Але, звичайно, що вокальний жанр, особливо, якщо це народний вокал, потребує все ж таки навчання. Так? І тому ми всіх запрошуємо навчатися в нашому закладі. Ми вас навчимо і співати, і грати, і трошки музичної грамоти. Так? Тому що, в принципі, майбутній працівник, педагог має пройти всі жанри. І тому у нас створився такий ансамбль. А тут майбутні танцюристи та хореографи відпрацьовують свої номери. Останній прогін перед концертом. Готові, Вероніка, ми настроїлися сюди вже на роботу, стали. Будь ласка, включаємо фонограму, початок пролога пробуємо. Попри те, що це лише репетиція, емоції зашкалюють, адже юні артисти викладаються наповну. Можу визвати. Це просто у мене тато був на війні, і я коли це дивлюсь, то емоції за того такі. Дуже довго займалася хореографією і потім вирішила поступити, попробувати хореограф. І побачимо, що усього вийде. Важко передати емоції глядачам, то, що хочеш? Ну, це усіх по-різному відображається по емоціям. Мені їх я не можу говорити. Так, за покликом вибрала професію. Нічого так добре не вмію робити, як саме те, чим займаюся. Чи важко працювати? Ні, не важко працювати, тому що люблю свою професію, дуже люблю дітей, студентів. Тому не важко. Важко з якої сторони? З цієї сторони, що зараз відбувається в світі, але попри все, мистецтво і культура, вони живуть. І якраз завтра в нас такий фінальний номер, де ми покажемо, що не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, мистецтво живе, культура живе. І якраз я вважаю те, що ми навчаємося, що нам так, Божечко, дає таку змогу навчатися, тому що тоді в нас буде нація, коли буде освіта, коли буде культура і мистецтво. І так гадаю, що ми все робимо для того, аби наша держава процвітала, щоб наша молодь, і все буде Україна, і Україна переможе обов'язково. А це студенти демонструють свою акторську майстерність. Майбутні артисти у образі грають етюд. А саме сцена із життя – повернення солдата до коханої. Передати глядачеві емоції, які в житті не переживав. Питання адресуємо студентам. Не зустрічав, але багато прочитаної інформації. Я її старався через себе якби
пропустити. І ось так я старався передати так само і на сцені. Просто мені це подобається. Подобається дарувати посмішки на людях, бачити їх. Вирішила бути акторкою. Ну, це моя дитяча мрія. От. Що розказати? Я думала, що це легко буде, але коли я вийшла на сцену, зрозуміла, що ну, є певний затиск. Але це в процесі, я працюю над собою і сподіваюся, що в мене все вийде. Викладачі вкладають знання, досвід та душу у своїх студентів, аби у майбутньому реалізувалися у житті на професійній ниві. Є воїни з зброєю в руках, а ми з вами воїни духу. Ми мусимо тут жити, творити, піднімати цей настрій, дух мирного населення. Щоб зіграти справжніх людей на сцені, що має бути от в артиста? Щоб достукатися до глядача? Треба насамперед самому жити тими емоціями, якими живе сьогодні народ. Боліти так, радіти. В першу чергу, сам я відчуваю це. Тоді можна це передати. Якщо пустий актор, він нічого не зробить глядачеві. Глядач це відчує. Ну як глядач? Просто ми ж один одного зранку бачимо. Добрий день, уже ми посміхаємося один до одного. Або як хтось сумний, ми уже і сумуємо, що трапилося. Тобто це такий внутрішній психологічний стан, це є основа нашого мистецтва. Серед викладачів і переселенець з Маріуполя. Пан В'ячеслав отримав не тільки прихисток у гуртожитку академії, а й роботу у закладі за фахом. Дуже багато людей, котрі мені дуже допомогли тут, у Закарпатті. Тут дуже гарні люди, мені все подобається. Працювати теж подобається, тут дуже гарні талановиті студенти. І зараз я навчаю класичну гітару, це моє життя, класична гітара, я цим займаюся все життя. І мені подобається навчати з дітьми, з студентами, працювати, щось готувати з ними, ну, виступати самому, готувати якісь ну, виступи і таке інше. Це ну, моє життя. Чи ви якщо... студенти ваші тут? Чи однаково з ними працюється? Ну, мені здається, що у нас в Україні всі талановиті. Що в Маріуполі, що в Ужгороді. У нас ну, талановита взагалі страна, тому що країна – це важливий фронт. Це наша якби, культура і це наше, те, на що ми спираємося в першу чергу. Це те, що нас підтримує. Наразі ворог знищує не тільки наші міста, критичну інфраструктуру, а й культурні, освітні та мистецькі заклади і об'єкти. Ворог нещадно руйнує наші культурні цінності. Але мета стерти національну ідентичність українців. Але культурний код українців їм не вбити. І з перших днів вторгнення Росії на нашу землю, наші митці, одягнувши вишиванки, на міжнародних майданчиках зразу пішли розповідати правду про Україну. Вони виступали з різноманітними концертами, заробляючи мільйонні кошти на підтримку Збройних сил України. Чимало наших митців ставали волонтерами, надавали прихисток для наших переселенців. Бойовий дух наших бійців на передовій, у госпіталях підтримують постійно артисти та митці. Чимало з них і воюють. Проводять заходи на підтримку армії, виграють міжнародні гранти для збереження української ідентичності та національних цінностей. Творчі люди, вони борються. Вони сповнені надії, віри, прагнення, любові. І цей посил ми маємо віддати і іншим. Хоч ми всі знаємо, що творчі люди, вони вразливіші, вони чуттєвіші, вони мають дуже тонку натуру, але вони виступають, вони малюють, вони співають, вони грають і займаються благодійністю. Це саме основне. І це дуже цінно під час війни. Ми повинні доносити на всіх платформах, до кожного серця, достукатися до кожної душі про унікальність української пісні, українського вірша, українського танцю. Творчий вогник має сяяти й освітлювати дорогу України у мирне наше завтрашнє майбутнє.
представники творчих професій міцно тримають культурний і мистецький фронт. Кожен на своєму місці.